Війна закінчиться раптово, несподівано для всіх, не знаю як. Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і Радіо Марії. Починається програма «Резонанс». Я, Іваницький Сергій, надзвичайно радий вітати отця Порфирія Шумило з монашого чину отців Василян в Підгірцях. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки Богу! Дуже дякую, отче. По-перше, дозвольте вам подякувати за те, що знайшли час, адже знаю, що у вас його не так багато. Тим паче, з огляду на те, що ви активно зараз готуєтеся до Дня Незалежності України, і до цих днів у вас навіть особлива програма є, адже 24 серпня до вас завітають дуже гарні гості з Меджугор'я, це і засновниця спільноти «Світло Марія» в Меджугор'я Тереза Гажейова, яку ми дуже гарно знаємо. І надзвичайні також гості Ненсі і Патрик. Думаю, всі паломники, які приїздять до Меджугор'я, бувають в їх резиденції і надихаються цими карколомними історіями з життя, як Ненсі, так і Патрика, як саме Меджугор'я змінило їх і філософію погляду на життя, ну і власне відношення до життя. Тобто це щось неймовірне буде. А в мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, отче, от принагідно до того, що я щойно сказав, як ви особисто для себе відкрили Меджугор'я? Як це сталося? Ну, це багато часу вже пройшло, ну, досить так, вже зараз не пригадую, але був час, коли я 2005 року почав їздити в Ізраїль паломницьку прощу з групами. І потім, коли мене запрошували в Меджугор'я, щось, ну, не прийшов, напевно, час, я більше бачив святу землю і, ну, якось дуже близько була мені ця земля. І тому ми туди їздили. Але одного разу я вирішив поїхати в Меджугор'я з одним священником, з його групою. Ну і після цього, так, ми також туди починаємо їздити. Ну, тобто вже їздимо з людьми. І це дійсно велике таке місце миру. Особливо, коли подивитися там на фотографії з початку 20-го століття до 80-х років, і на цих фотографіях є дуже бідненьке село, люди дуже втомлені, дуже спрацьовані. Також одна з візіонерів, Мір'яна, пише в своїй книжці, розповідаючи про всі події. І, ну, як змінилося це містечко тепер, коли село, і зовсім, можна сказати, зовсім інше обличчя, інший вид. А це все робить Богородиця, тому що коли візьмемо такі, це ті місця, як Люр, Фатіма, також були дуже бідненькі села, але бачимо Богородиця, коли приходить, вона, можна сказати, якби до цього, ну, особливо причиняється, що це все розвивається. І люди туди приїжджають не просто, скажімо, для екскурсії або щось інше, але дійсно для перемінення внутрішнього світу і перемінення життя. І кожна людина, яка туди приїжджає, вона без сумніву може щось про себе сказати, щось подібне, Патрик і Ненсі, про своє життя. Напевно, кожна людина десь щось переживає особливе і хоче знову туди прибути. Угу. А отже, чи є у вас своє улюблене місце в Меджугор'ї? Моє улюблене, практично, це Меджугор'я. Коли ми приїжджаємо, ми завжди, ну, ось такі основні точки, це, ясно, храм Святого Якова, потім і Крижева, це гора Об'явлення. Ну, завжди можна там знайти. Так загально, ну, особливо так, особливе місце, ну, можна сказати, там біля статуї Богородиці, на горі Об'явлення, де є ця біла статуя. І там є такий хрест чудовий, дерев'яний, ну, біля нього дуже особливі ласки йдуть, і, ну, там я для себе це відкрив, таке місце. Угу.
Як ви для себе бачите об'явлення Богородиці і як для себе трактуєте її слова? Я одразу повірив, прийняв, тому що в тих словах, які там звучать з уст тих людей, і всіх людей, особливо тих візіонерів, ну, це слова Богородиці, вони повні великої любові, великої благодаті Божої, великої правди. І ну, це є одразу плоди цього. Ми можемо побачити плоди. Я дивуюся навіть декотрим духовним особам, які туди вже поїхали і починають, наприклад, говорити, що не все так можна так однозначно, все про Богородицю, де Ісус, а практично там Ісус в центрі, постійна адорація, адорація Христа, Євхаристія, просто це разом. Богородиця і Ісус разом. І тому, коли ми йдемо до Марії, Ісус сказав, це твоя мати, іди до неї. Для чого? Для того, що вона знає, як зайти до Ісуса. Вона переведе кожну людину, яка їй довіриться. І просто дійсно дивує, як духовні особи не можуть відчитати в своєму серці про істину. Наприклад, говорять, що це церква ще не визнала і все таке. Але як ще визнавати? Це тільки формально вже там, скажімо, офіційно сказати, але плоди свідчать, де нунцій папський приїжджає, інші єпископи служать. Повно людей, покаяння, навернення, що, яких ще треба визнання. Дивує навіть те, що єпископи наші, греко-католицької церкви, також дехто є, ну не всі, звичайно, але все, церква не визнала і все, і не треба прийняти. Але слово має істину, слово життя. І це слово нам треба почути, що в ньому Дух Божий, не якийсь інший дух, а апостол Павло закликає розрізняти духів. Це взагалі просто дивує так, що дійсно є такі особи, які, наприклад, ще якось сумніви мають або щось інше. Але ну, це так, напевно, має бути. І мусять бути одні і другі, але краще повірити, тому що там плоди чудові. Велике навернення, великі ласки даються, і люди стають іншими. Так що це є дуже добре. Чи вдалося вам поспілкуватися з візіонерами? Ну так, я якраз ось тут, коли ми були в березні, там домовилися, щоб ми були на об'явленні Марії Лунеті, там в її капличці. Так вийшло. І якраз коли ми зайшли з групою в цю капличку, ось в цій капличці, ну просто, якби хтось сказав так, був такий, ну, думка, голос, не знаю, як сказати, щоб запросити Марію Лунеті до Підгірцю, ось, на День Незалежності. Так що ми вже так, скажімо, вже молилися разом, там скільки треба було часу. Ну і після цього я підійшов, так що я спілкувався з Марією Лунеті, але вона, ну, там має дуже багато різних справ, і то воно сплановано там, і одним словом, вона не змогла тут приїхати, але зато приїжджають, ну, ми сподіваємося, все, ну, готовиться до того, що мають приїхати ось ці люди, про яких ви сказали на початку. Угу. Отже, мені один єпископ Римо-католицької церкви, принаймні, так, Ян Собіло, він дуже любить Меджугор'я. Владика Ян Собіло, це такий дуже сильний там. Якраз ми тепер були на ці якраз Младі Фесті, то там оголошували якраз звернення владики до присутніх про можливість зібрання вервість для наших військових на фронт, і там дуже багато вже людей почало зносити, так само як минулого року. Минулого року дуже багато зібрали. І це також знак великий, що є потреба саме тої сили вервиці, сили тої опіки Богородиці, і ось владика дуже тут, дуже сильно якось близько Богородиці, і великі діла стаються через нього.
І він розповідав мені в інтерв'ю для Радіо Марія, що неодноразово відчував, як Богородиця торкається просто його плечей. Так, і потім один із візіонерів це підтверджував. І таким дивовижним чином деякі послання, які він отримував приватно, вони збувалися в його житті, про що він розповідав неодноразово у нас на раді. Чи ви отримували якісь приватні такі послання? Я послань таких, ну, якісь особливі такі думки появлялися там, це так, але щоб якісь послання не були. Просто одного разу такий випадок розкажу. Так. Кілька років назад, коли я ще був у Франківську, ми організували за посольством доброї смерті. Є така спільнота в греко-католицькій церкві, ну і католицькій також. Ми організували два автобуси до Меджугор'я на Младі Фест. Хотіли, принаймні ми хотіли поїхати, але сказали, ну, в таких паломницьких фірмах, що місць вже немає в готелях. І тому треба було трохи, ну, пізніше, бо тому що не було місць. І ми поїхали, ну, трошки, одразу після Младіфесту. Але тоді ще мала об'явлення Мір'яна 2 числа, коли люди приходили. І ми саме для цього також хотіли бути на цьому об'явленні. Ну, але так вийшло, що, ну, не виходило, ну, все, нема місць. І ми мусили відмовитися. І ось ми поїхали тоді 8 серпня, пам'ятаю, два автобуси. Ну, шкода, що не захопили ні 25-го, ні 2-го. Ну, шкода, так якось було на душі таке відчуття трохи, що шкода і жаль, і все інше. Але коли ми вже там були, пам'ятаю, це було 10 серпня, п'ятниця, і вечірня програма, відповідно, і якраз вечірня програма закінчилася в 9-й годині, виходить Тереза, якраз ця, що зі Світла Марії. І вона мені каже, зараз в 10-й годині візіонер Іван буде мати біля статуї Богородиці об'явлення. Якщо схочете, можете прийти, скажіть своїй групі, хто схоче, бо це не оголошено. Це так, ну, хтось ці близькі міг знати, і тому там людей не було багато. Я, відповідно, зразу в нашу групу повідомив, і ми, ну, можна сказати, бігом туди побігли, прямо з площі. Так що за 15-10 ми були вже біля статуї. Там вже було трошки навіть, там вже смеркалося. І я, скажімо, метрів 50 був від Івана, ближче не йшов, ну, не було потреби. Я просто хотів в тиші побути. І була вервиця. І ось, ну, всі молилися. І в 10-ту годину рівно всі замовкають. Зрозуміло, що, ну, Іван почав спілкуватися з Марією, Богородиця прийшла. На горі тихо, і тільки такий потік миру там з тої сторони, де був, де Марія була, просто такий потік миру потужний, так прямо, скажімо, на мене, і на кресі, тому щось таке подібне можна сказати. Порівняти можна, коли людина стоїть біля дороги і проїжджає якесь авто, фура, скажімо так. Подібне, цей мир, конкретний мир, не якась абстракція, але конкретна духовна сила. Потік миру такий. Ось він пройшов, так скажемо, через мене і пішов туди далі, на край світу, скажімо так. Що я його просто почув, зафіксував, якби так. І лише чекав, коли буде щось сказано зараз Іваном. Якщо буде про мир, значить, ну, що це саме звідти, від Марії. І ось коли закінчилося об'явлення, почали оголошувати Слово Богородиці через Івана, там все про мир. Тобто, ну, такий конкретний мир від Марії, це якраз там на тій горі якось так вдалося ласки Божої пережити. Ви знаєте, ви щойно згадали Терезу, це великий друг нашого радіо, коли хтось з працівників нашого радіо їде в Меджугор'я, то ми завжди з Терезою зустрічаємося і бачимо, знаєте, непідроблену радість як від Терези, так і від кожного нашого представника. Так, це дивовижна людина з дивовижною біографією. От вона розповідала, що в неї велика надія за Україну, тому що ще до війни, далеко до війни, одна з найбагаточисельніших делегацій завжди в Меджугор'я приїжджає з України.
І Тереза каже: ну не може бути так, щоб стільки українців, їдячи, приїжджаючи в Меджугор'я, не випросили для України якоїсь радості, навіть крізь призму цього страждання. У мене до вас отже запитання, адже ви неодноразово були в Меджугор'я. Як ви зчитуєте той факт, що Меджугор'я якось особливим містичним чином стало рідним для багатьох-багатьох тисяч паломників з України? Чому так це сталося? Я думаю, так, я над цим роздумував вже. І такої думки, що Бог у своєму провидінні, напевно, також вже наперед знаючи все, що буде і як це буде все відбуватись, я дав можливість саме здійснитися тим об'явленням Марії в Меджугорі, тому що порівняно це недалеко від України, тому що Лурд, наприклад, Фатіма, це далеко, туди багато людей не може заїхати. Ну, дехто їде, але, звичайно, такої кількості, як Меджугорі, просто ми не змогли. І десь Бог у своєму провидінні, напевно, так вибралось таке місце, де українці можуть приїхати. Щось, ось так, внутрішньо якось так чується, звичайно, може бути по-іншому, але тут не без значення. В будь-якому випадку, що українці можуть приїхати, тим більше, навіть з візами, ось потім почали, скажімо, що звільняти нас, що ми можемо без візи їхати. Одна країна, спочатку Шенген, потім інша, потім кордон зняли, скажімо, в січні, один кордон, який треба було також переїжджати. Тобто, видно знаки плюси, і воно є добрим для паломників, які саме по цьому маршруту їдуть. До вас в Підгірці приїдуть Ненсі і Патрик. Дивовижна історія свідчення Патрика, так, яку він не втомлюється. Для мене дивина, що він на день може цю історію свого навернення розказувати по 10 разів і робить це свіжо, ново, інтонаційно, емоційно. Для мене це дивина, тому що розказати на такому піднесенні історію свого навернення – одного разу в день, мені здається, достатньо. Він не втомлюється це робити 10 разів. Так, розповідаючи, що він колись торгував автомобілями, був людиною, який любив жінок, мав їх багато там, і думав лише про гроші. І тут історія його життя перевертається все ж шкереберті. Він приїжджає в Меджугор'я, допомагає паломникам, так, будує ось цей свій абсолютно фантастичний замок, який схожий, я не знаю, на діснеївський будинок такий, знаєте, який на заставці демонструють перед початком чергового мультфільму. І ця людина абсолютно змінюється. Як вам вдалося запросити цю дійсно казкову пару, і що вас найбільше вражає в власне історії життя Патрика і Ненсі? Як вдалося, я скажу, що це просто явне чудо, і думаю, що це хоче Богородиця. Тому що ми ще раніше з ними говорили, взагалі з Терезою, наприклад, з Світлою Марією, коли я був у Франківську, про можливість зробити таку зустріч в погоні. Там була можливість така, і прош багато ми робили, там десь на один тоді був, ми такі спільні, духовні, мали різні справи, і прош, і все. Але вони відмовлялися, тому що казали, там вони вже мають напрацювання з іншими, і таке все. Але тут, коли я якраз тоді з Марією Лунетті говорив, і каплишці, коли таке прийшло, таке рішення внутрішнє, просто, ніби хтось мені сказав, що так зробити. Ми після неї пішли на площу і зустрілися з Патриком і Ненсі. І я Ненсі сказав, що я запросив Марію Лунетті. І запрошую їх. І вона переклала Патрику, і Патрик каже: я хочу в Україну. Все. І вона сказала: давайте молитися в тому намірі, щоб все вийшло, це березень був. І ми почали молитися, потім ще за Світлою Марією ми спілкувалися. І так на початках також було неясно, але почали молитися люди. І потім, коли я другий раз був десь в квітні, на початку травня, то вже Світлою Марією до мене звернулися, ми потім з нею зустрілися,
просто розмовляли, як би я бачив це, як би вони бачили. Ну і до того так приходило до таких різних спільних рішень. Ну і все було в силі. Потім запропонували якраз зі Світла Марії, що я скажу на це, якщо приїде настоятель Меджугорський францишкан. Я просто кажу, я на таке навіть не сподівався, але якщо це буде, це чудово буде. Так що і тоді настоятель францишканін також мав би бути, так що він буде мати адорацію, буде мати слово. Ну, таке бачення, і ми на це сподіваємося, віримо, що Господь допоможе, благословить, і воно вдасться нам зробити. На славу Божу, честь Марії, для добра багатьох тих, хто приїде, хто не зможе. Так що я тут бачу тільки як просто чудо Боже і бажання Богородиці. Угу. А отже, з ваших близьких, скажімо так, хтось пережив навернення, зміну мислення завдяки саме Меджугор'ю і місту об'явлень Богородиці там? Я вже навіть так особливо когось виокремити не можу, тому що я багато був, ну, чув від людей, які зі мною їхали, які в інших групах їхали. Так що їх багато, і тому так спеціально якось виокремити то не вдасться, але інші історії, ті різні, ну, і навернення, і якихось просвічень було, і віднайдення, наприклад, скажімо, подружніх пар в майбутньому, тобто дівчина хлопця знайшла, наприклад, одна чи друга, було такі випадки. Ну, одним словом, такі різні випадки були. Ага, ну прекрасно. Отже, ви знаєте, от багато є коментаторів послань Богородиці, так, хоча вони дуже часто повторюються, там в основному Богородиця закликає нас молитися, навертатися, так, поститися, бути в мирі, заповіді дотримуватися. Да, це от певна така концептуальна течія, яка незмінна. Але буває так, що Богородиця от робить такі коротенькі вкраплення, так, що сатана хоче війну, сатана не хоче миру, згадує Богородиця про сатану. І ми ж одразу, українці, намагаємося відшукати в цих небагатьох словах контекст українського питання. Для нас це дуже важливо, особливо ці останні півтора роки. Скажіть, будь ласка, ви вбачаєте десь український контекст в посланнях Богородиці, як для себе його трактуєте, якщо вбачаєте, звісно? Ну, український контекст, він не викреслений з такої історії. Це не тільки український, наприклад, він йдуть в інших країнах, в інших регіонах. Так що це одне і це саме обличчя, світло темряве, життя і смерть, правда і неправда. Так що ясно, коли ось, ну, наприклад, летять ракети, і багато разів, і вже, ну, здавало бися, вже вистачить, але є люди, які хочуть знищувати, як тут можна сказати? Ну, ясно, що це сатанинське діло, тут іншого не можна сказати, і годі тут бачити щось інше. Це діє сатана через людей. Ну, а люди піддаються йому і співпрацюють з ним. Є люди, які з ним співпрацюють і думають, що щось добре роблять. Навіть цитують Євангелія не раз, ті, що розпочали війну. Тобто, взагалі, трудно навіть збагнути і зрозуміти, що у голові робиться. Але явно, що тут є контекст і український, і інший. Просто воно все дуже є подібне. Зло є зло. Воно будь-де, чи в Україні, чи в іншому місці, воно має своє обличчя ось таке. Гинуть хтось страждає, хтось терпить біду, терпить інші якісь ситуації, тому що хтось несе зло. Все. Марія явно несе мир, і вона хоче перемогти. Її непорочне серце обов'язково переможе. І перемога прийде в першу чергу від Бога, через Богородицю. Ясно, що робиться знову ж таки через людей, через наших воїнів, захисників, все інше. Але це буде перемога Божа. Тут навіть якщо люди собі припишуть, то це буде дуже недобре. І
Можливо, і ви більше повірили в Божу перемогу і в перемогу Богородиці, можливо, це би скоріше ця війна закінчилася. Отже, багато хто в посланнях Богородиці в Меджугор'є також бачить певний апокаліптичний контекст, кажучи, що ну якось так незримо, але Богородиця нас готує до наближення кінця, що називається. Та? І ми знаємо ось про те, що мають бути перед кінцем, скажімо так, об'явлені одні з візіонерок певні таємниці. Не всі, але якісь там таємниці будуть об'явлені. У вас є перечуття, що це ну, достатньо скоро може статися? Ну, це відносно, це скоро. Так, воно може бути скоро, може ні. Це залежить від того, як ми це вважаємо скоро. Для Бога Святе Письмо говорить, що тисяча літ як один день. Mm. І один день як тисяча літ. Але воно не просто так стається. Якщо Богородиця з тих більше 40 років уявляється, значить, ну це треба було. Це треба було людей до чогось готувати. Скільки навернів відбулося, цілий світ практично вертається через Меджугор'я. Отже, Марія знала, що ті всі події будуть відбуватися. І тому це була також підготовка. Ми не знаємо також, що буде далі. Але коли подивитися по тих різних новинах, як там ті повені і всякі інші пошесті, це Ісус сказав Євангелії. Почуєте війни, розрухи, всяку іншу біду, не тривожтесь, початок горя. Так що Богородиця наша мати, вона є з нами, вона хоче нас укріпити, зміцнити. І важливо, щоб ми довіряли Богу і через неї, можливо. І ну йшли вперед, щоб боятися. Все одно нам цього не минути. Кому як вийде, як Бога призначено. Але раз нам випало жити в цьому часі, комусь випаде після нас, ну, це наш час, і тут ну, ми цього не вибирали, раз вийшло. Значить, ми можемо тільки з Богом це все давати, з вірою, з молитвою, з перевіренням свого життя, і це також великий знак буде. Так що, чи Марія би була, чи не була, все одно Ісус сказав, кінець у свій час прийде. Він прийде. Навіть якщо не кінець світу, то кінець людина кожна буде мати, кінець свого життя. Так що це вона має більше дивитися на це, ніж там думати про кінець світу. Але її життя може закінчитися також кінець світу свого роду для неї. Угу. Засновник християнської служби порятунку, відомий волонтер і служитель Римо-католицької церкви пан Андрій Оленчик в ефірі Радіо Марія сказав, що ця війна, на його думку, на покоління, принаймні наше покоління, ось це чинне. Так, тому нам треба, нам, тобто церковним служителям, єрархам, священникам, переформатовуватися і якби вторгатися в цей світ, так, ну, тобто якось впливати на цей світ, тому що світ, ну, в дуже великій небезпеці через глобальну секуляризацію. Ну і явно, що війну також. Отже, чи є у вас відчуття, що ця війна дуже надовго? Зараз не тільки, що християнські служителі кажуть, що війна затягується на дуже великий термін, але і навіть військові експерти про це говорять. Що думаєте ви з цього приводу? Військові експерти говорили, що війни не буде також. Зараз, коли там документальні фільми зробили, що було перед якраз 22-м, ну, перед тим 24-м лютим минулого року. І показують тих експертів, які говорили, билися груди, сміялися, казали, це нереально. І через день-два пішла війна. Багато тих експертів, на мою думку, там, де коли так подивлюся, ну, новини, де хочеться дійсно там, ну, просто розуміти, що вам діється. Але там багато, на мою думку, просто тих експертів, які говорять десь невідомо звідки, зі своєї голови, але перше, вони там далекі від фронту, взагалі не розуміють багато речей. І, але вважаються експертами. Вони багато говорять, але ніхто не, потім не перевіряє, що з того, що вони сказали, відбулося або не відбулося. Просто вони сказали, займали час, простір, людям щось до себе прив'язали, сказали, щоб лайки їм накидати повну. Це свого роду такі трохи жебраки, знаєте, весь час
просять лайки. Значить, то свого роду таке жебрацтво, жебри. Але після цього ніхто не контролює і не перевіряє, що з того сталося, що ні. І таке враження, що вони все добре говорять. Насправді, там дуже багато, напевно, не буде того, що Бог призначив. Я думаю, звичайно, ми не знаємо, як буде і що, але Бог формує, щось вчить, щось відбувається, хтось досягає, чогось доброго здобуває, наприклад, служачи іншим. Хтось відкриває, що він там колаборант, хтось тікає зі страху за кордон, платить великі гроші. Тобто свого роду йде таке очищення, фільтрування. Бог дає час і тепер кожному, щоб він якось, ну, зробив свій вибір, що буде. Але, ну, це я просто так для себе так чую, ну, і так собі розумію. Я думаю, що Бог допускає, щоб ті люди так думали. І потім, ну, не приписали, що то вони там знали. Але я думаю, що війна закінчиться раптово, несподівано для всіх, не знаю як. Ну, але для себе я просто так, так думаю. Тому що маючи деякі там, ну, деякі там такі, якісь такі, ну, якось Бог мені дав таке розуміння. Я для себе суто нікому не говорю, але суто для себе. Так, роздумую над тим. І у мене враження, що як вона несподівано почалась, так вона несподівано закінчиться. І коли всі думають, що вона там, наприклад, буде там на десятиліття, а вона несподівано закінчиться, щоб люди собі не приписали, що це вони там перемогли і все інше. Тобто це буде щось Боже, так? Що я, ну так собі, для себе, і це зовсім я нікому не накидаю. Угу. Ну, дай Боже, щоб це сталося якомога швидше. Отже, а в чому ви бачите зараз найбільшу загрозу для нашої України, ну, крім фізичного знищення? Оскільки, ну, певні такі тенденції, вони є, ну, негативними з огляду на моральність нашої країни, на її деградацію. От, наприклад, на цьому тижні широко обговорюється вірогідність легалізації порнографії в нашій країні. Ви уявляєте собі? А буквально півроку тому була все ж таки підписана ось ця Стамбульська конвенція, де гендер імплементовується в наше чинне законодавство. І ще багато таких, знаєте, ознак не дуже хороших, як деякі наші міністри постійно в себе на аватарках в соціальних мережах от вивішують ось цей ЛГБТ-стяг, що там free love, там вільна любов, там ні гомофобство і так далі, і тому подібне, що геть не лягає в християнську картину світу і загрожують знищенню сім'ї. І ти так думаєш, ну за що ми воюємо, так? От за що воюємо? Наче ж то воюємо за певні такі одвічні цінності Божі, а тут бачимо, що нам декларують зовсім не Божі цінності, які я щойно озвучив. Так, мало було гендера, ще порнографія має бути легалізована. Тобто, а ще до цього наші церковні служителі виступали проти легалізації канабісу медичного, але це, я так розумію, було проігноровано представниками законотворчого корпусу і також прийнято в наше чинне законодавство. Тобто якісь такі, знаєте, ну, нехороші тригери відбуваються. Що ви з цього приводу думаєте? Що ми можемо як християни зробити? І чому це відбувається? Ми погано молимося? Ми погано чинимо опір? Чи ще щось? Чекайте, ну а що, ми добре молимося? Ні, в мене запитання, я не знаю. Ну, я одразу запитання. Ми що, дуже так добре молимося? Якщо є навіть духовні, наприклад, де люди хочуть молитися, наприклад, духовні кажуть, слухайте, то забагато, наприклад, або ще там щось, ну, то як? Так що це завжди екзамен, це екзамен. Але я думаю, що Бог допустить, що якщо Бог щось допустить, значить воно обов'язково станеться. І тут люди нічого не зроблять. Але каже Ісус, що коли б не був корочений час, ніхто би не врятувався. Значить, над цим чуває Господь. І я думаю,
що не є найбільша біда, коли шириться зло. Не є найбільша біда. Це, звичайно, біда і погано, але це не є найбільша. Найбільша, коли зникає добро і правда, коли зникає віра. Ось це найбільше. І тому для нас, наприклад, якщо ми себе вважаємо християнами і хочемо жити з Богом, важливо, щоб ми зростали у вірі, щоб ми зростали в тій правді Христовій. Ось щоб та темнота, яка приходить, якої навряд чи якось вдасться якось так уникнути, щоб уникнути, ми можемо з Богом це все долати. І тепер цей світ – це як поле, де Бог дає кожному проявитися. Чи хтось стане, скажімо, на площину пшениці, тобто стане якби пшеницею, а хтось стане бур'яном. Бог дає можливість проявитися. І тому воно проявляється. Хтось йде туди, щоразу стає, обтяжує своє життя ще більше. А хтось може якраз більше освячуватися в той момент. Ясно, що ми можемо робити, що можемо, але коли бачимо, які речі йдуть, то ми не можемо перескочити цих подій, нам треба їх перейти, те, що буде, що Бог допустить. Важливо, щоб ми дбали, щоб зростало добро, щоб воно не гасло. Тому це, звичайно, виклик для всієї церкви, для кожного християнина, для кожної духовної особи, священників, монахів, все інше, єпископів. Як ми в цій ситуації зможемо з Богом це все долати і переходити, щоб не знесло туди в той світ всякий нечистий, грішний і всяке інше. Так що, що Бог допустить, людина не зможе нічого зробити. Вона зможе тільки з Богом це перейти, пережити, здолати. І прийти до якогось кращого часу, коли щось може помінятися. Отже, вас також називають цілителем, так, на Прикарпатті, і людина з харизматичними дарами, і тому не можу вас не запитати ось про що. На липень деякі харизматичні служителі, і не тільки в Україні, а й за межами, віщували, що буде ядерна війна, що все ж таки вразять росіяни Запорізьку ЗАЕС, і треба щось робити, якось готуватися. Ну, бачимо, що це пророцтво, на щастя, не збулося. Так? Я не можу вас не запитати, як ви особисто ставитесь до так званих приватних пророцтв, певних харизматичних спільнот, чи варто на них взагалі звертати увагу? Так? Чи взагалі вони уваги не вартують, і це небезпечне явище в лоні церкви? Чи ще якийсь третій, інший варіант? Якщо це Боже, то навіщо Бог хоче, щоб ці пророцтва лунали? Перше, я не вважаю себе цілителем, не вважаю себе харизматичним якимось. Я просто служу Богові так, як Бог дає ласку. Ось і те, що люди там говорять, чи люди такі говорять речі, що сам потім дивуюся з того, що почув. Ну, але таке є. І тут людям рот не закриєш. Ну, це їхнє право. Щодо тих різних пророцтв, нам треба подивитися, що в Старому Завіті скільки пророцтв було, скільки тих пророків, з якими воювали справжні пророки. Ось, і ті несправжні також говорили, що вони від Бога і все інше, але це були брехливі пророки. Тому зараз, думаю, не бракує тих таких брехливих пророків, яких просто говорять свої голови, свої думання, свої думки кажуть. Це їхнє право. Але це не значить, що одразу Бог зробить і допустить так, як вони сказали. Нам треба розуміти, якщо Бог допустить, значить буде так і так. Якщо Бог не допустить, не буде. Просто люди самі стягують на себе біду дуже часто. Саме ось тими пророцтвами вони тягнуть на себе біду. І так може статися, що саме так, як вони говорять, просто наговорили свої вуха. Як, знову ж таки, в Старому Завіті Бог говорить до тих різних пророків. Ви наговорили, свої вуха наговорили. Тому треба вважати на кожне слово, тому що слово може статися.
І не тому, що Бог хоче, щоб так сталося. Просто люди до цього наговорять, договоряться, скажуть, до цього. Отже, тут треба чувати над тим словом і вважати, що ми, наприклад, думаємо, що ми взагалі просимо в Бога. Це все може статися. І дуже часто саме те, що людина навіть не сподівається, але вона думає, і воно приходить в її життя. Тому що все, що люди думають, воно буде йти через їхні голови. Якщо Бог буде допускати, значить буде ставатися. Тут треба дуже просити ласки Божої, щоб Бог відвернувся, а не пророкувати це і думати, що вони тримають це під контролем своїм, і все тримають в своїх руках, і сидять десь в себе в своїх кабінетах, офісах, і тут мудрість свою говорить. Але апостол Павло сказав, мудрість цього світу глупота у Бога. І цей світ дуже багато сміття має енергетичного. Ось слів порожніх, просто порожніх, пустих. І ті пусті слова руйнують більше, ніж, може сказати, ракети, ті всі, що летять на них. Слова – це також ракети, просто іншого виду. Вони також влучають людські душі, також ранять. Слова порожні і непотрібні, вони засмічують голову, душу, почуття. І людина потім, як в тумані живе, вона не чує Бога, не хоче молитися, не вірить йому, ну і приходить біда тоді на неї, на тих, що біля неї, і все інше. Так що тут єдиний спосіб – це навернення до Бога по-справжньому і почати чути Бога, а не говорити свої порожні слова, які ну, можуть статись, можуть не стати, залежно від того, що Бог допустить, і все, тільки так. Отже, зараз з України, на жаль, ідуть дуже великі ресурси, маю на увазі не тільки ті, які гинуть в часі цієї війни, так, це часто дуже молоді, найкращі хлопці, але мається на увазі і тих молодих людей, які масово від'їжджають за кордон. Ну, переважно це молоді дівчата, так, ну і школярі, так, навряд чи вони повернуться, таке вже є враження. Скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте, нам вже треба вчитися жити без цих людей? Чи існують якісь варіанти, ну, не знаю, дивовижного їх повернення тут в рідні пенати? Якщо так, то як це може статися? І чи бачите ви якийсь варіант цього, їх повернення? Коли Ісус говорив про Христову Євхаристію, своє тіло і кров, багато тих, що були з ним, відійшли від нього. Ісус каже до своїх учнів, ви також хочете відійти. Тобто Ісус був готовий, що вони всі його залишать і відійдуть від нього. Був готовий. Але апостол Петро каже, це до слова життя вічного, куди ми підемо? Отже, щось, якщо перенесемо цей приклад на нашу Україну, значить, можемо сказати також, ну, багато відходять, так, війна, щось незрозуміле для них. Страхи мають, ще так відходять. Ну, це також свого роду фільтр. Але нам треба так зробити, щоб в Україні були слова життя вічно. Якщо будуть слова життя вічно, сюди приїдуть не тільки ті, що поїхали, а приїдуть і інші. Так що такий Григорій Сковорода був наш такий філософ. Я чудово є такі слова. Якщо ми, скажімо, пізнаємо таємницю одного зернятка, ми пізнаємо таємницю багатьох садів. Отже, із цього зернятка виростає, можна сад засадити з одного зернятка. Тому нам треба дбати про те, щоб тут, на нашій Україні, зростало добре зерно. Божа правда, світла, скажімо, світла країна була. Тоді нам не треба боятися, що хтось не повернеться. Ну, не повернеться, нехай собі їдуть. Але повернуться інші, повернуться ті, що будуть цінити. Багато тих, що поїхали і там не можуть жити. Вони кажуть, ні, Україна сюди. І молодь, діти. Мені приходилося з ким зустрічатися і чути, де батьки ви вже жили там в Італії, а дитина каже, ні, я хочу в Україну. Нічого, я тут не буду жити ще. Так що це дуже таке відносне. Але ясно, що щось від'їжджає, тому що ну, людей страх, хочуть вчитися, хочуть щось працювати, але ну, знову тут сидіти і нічого не робити. Ну, краще нехай там вчаться.
Коли повчаться, тоді може повернуться вже з наукою сюди, щоб щось робити в Україні. Це також можливо. Хочу також обговорити з вами тривожні тенденції, що за даними бази Open Data Bot, перше півріччя 2023 року в Україні принесло тривожні тенденції в сфері шлюбів та розлучень. Шлюбів на 20% стало менше, ну і відповідно на 20% стало більше розлучень. Також військові з фронтів дуже часто розповідають і приватно, і публічно, що залишивши своїх дружин, які змушені були їхати там за кордон з дітьми, а вони змушені були в свою чергу йти на фронт, це зіграло таким певним тригером для того, щоб і розлучитися також. Не маю на увазі тільки територіально розлучитися, але от як подружжя розлучитися. І ця статистика зростає. Отже, що це за виклик такий для церкви і що нас очікує в недалекому майбутньому? Адже ще далеко до війни наші церковні ієрархи, служителі казали, що інститут сім'ї в Україні на дві ноги кульгає, а в часі війни, то я вже не знаю навіть, як цей інститут сім'ї в нашій державі назвати. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, але є такі, що одружується, наприклад, чоловік без ноги, без двох, дівчина йде за нього заміж. Вояк, скажімо, військовий. Ну, це також буває таке. І знову буває також, що війна навпаки людей об'єднала, і хтось там за кордоном, а хтось на війні, і люди відкрили для себе по-новому одне одного. Також є. Тому я думаю, що це також екзамен. Що люди, наприклад, ну потім, коли подають на церковний суд, наприклад, визнає, що цей шлюб не заіснував. Ось, якщо взяти, то практично 99,9 я ще не зустрічав, щоб церковний суд це відмовив, що сказав, ні-ні-ні, все, у вас точно є шлюб добрий і все інше. Звертається, всім дає такий документ. Значить, шлюб не заіснував, такі-то причини. Як це назвати? Він був перед Богом чи не був? Значить, його не було перед Богом, але церковний суд це каже. Значить, вони одружилися не на основі. Тоді треба питати, чому їм не допомогли, чи вони зверталися, чи вони підходять, чи не підходять. Звичайно, вони не слухають дуже, коли хочуть одружитися. Але просто люди одружилися випадково, наприклад. А потім життя виявило, що це, ну, ось, що люди чужі собі. І вони не хочуть вже далі жити, тому що собі чужі. Це треба мати якийсь моральний, дуже серйозний, стійкий дух, чи що, щоб людина так мужньо несла свій хрест і бачивши, що вони випадкові люди, наприклад. Тому ясно, що це тяжко, важко, бо тому що діти страждають також, все інше. Вони страждають. Але такі випадки є, тому ми тут так само, якось, можливо, треба якісь більші науки давати, може шукати інший спосіб їм розповідати про ту правду одруження, що це треба якось людям глибше себе пізнавати, чи розуміти, чи якийсь інший спосіб. Тобто, ну, шукати треба якісь, може, інші способи, глибші, щоб доносити до них, як люди взагалі мали до нього приходитися. Так, маєте рацію. Отже, і останнє, що встигаю вас запитати. Як ви думаєте, отже, що можемо зробити ми, християни, ну, для того, щоб, як ви говорили вже в цьому інтерв'ю, наблизити закінчення війни? Ви дуже правильно сказали, що ми мало молимося. Так, але є люди, які багато моляться, я з ласки Божої бачу їх кожного дня завдяки ефірам на Радіо Марія, дзвонять багато разів одні й ті самі люди, це означає, що вони моляться багато, адже вони моляться не лише на радіо,
в часі ефірів, але і приватно також. Що можемо посилити, так, щоб наблизити кінець ось цих мілітарних страждань? Як ви бачите вихід в цьому, в кінці цього тунелю? Дивіться, зараз ми спілкуємося по телефону. Значить, коли ви говорите, я мовчу, наприклад, слухаю вас, так? Коли я говорю, ви мовчите, слухаєте мене. Так, а молитва не раз до Бога йде тільки з одної сторони. Тобто людина знає, що вона має помолитись то одним словом Богові, все пакує, що там має помолитися. Але десь треба час для того, щоб ми почули. Ісусе, говори, що ти хочеш нам сказати? Щоб ми почули дійсно волю Бога, щоб Божа воля замінила нашу волю. Тому що наша воля, людська воля наша, вона веде до смерті. А Божа воля веде до життя. Тепер питання, якщо Бог нам дав волю, до чого Він нам дав волю? Він дав нам волю, щоб ми волею прийняли волю Божу. Тому що волю Божу ми можемо прийняти тільки волею, ну, яку Бог нам дав. Отже, вона дана нам для того, щоб ми прийняли Божу волю. Не для того, щоб ми жили за своєю волею. Щоб ми прийняли Божу волю. І вся штука в тому, ось, щоб воля Божа війшла в наше життя. Ісус молитві, отче наш, поставив якраз, щоб ми так молилися. Ось, щоб Божа воля замінила нашу, щоб вона ставалася в нашому житті. Навіть Ісус, коли в Оливному городі молиться, каже, отче, нехай перенесеться, пройдеться чаша, але не як я, ти як хочеш, так нехай буде. Отже, нам треба саме того, бо тому що молитися по-різному можна, але саме того, щоб воно перемінило, щоб ми стали світлом у світі. Тому що світ якраз не бере Божої волі, він має свої правила життя і за своїми принципами живе і йде на смерть. Але, каже Ісус, ви світло світу, ви цілі землі. Ось саме суть кожного християнина – це те, щоб Божа воля входила в волю, ну, в цей світ, в наше життя. Ми тут присутні, і треба, щоб ми на це акцентували найбільше. Ісусе, Твоя воля, хай буде в моєму житті, в нашій країні, в цілому світі. Ісусе, Твоя воля. Це найбільше, а не те, бо ми можемо по-різному молитися. Ісусе, дай то, дай то, дай то, дай то. Ісусе, Твоя воля, нехай стає в моєму житті, нехай вона стає моєю волею. Нехай Твоя воля стається, і вона веде цей світ до життя. Тоді буде мінятися, тоді справжнє буде молитва. Отже, і на завершення, на сам кінець, хочу ще раз попросити вас запросити до молитовної зустрічі в Підгірцях на День Незалежності 24 серпня 2023 року. Радіо Марія щось з цієї програми обов'язково буде транслювати, яка стартує з 9:30 і буде тривати, ну, більше 12 годин. Так, в ході цієї молитовної зустрічі буде і вервиця, і божественна літургія, і панихида за тих, хто віддав своє життя за батьківщину, і свідчення Ненсі і Патрика, яких ми згадували, і свідчення також Терези Гажийової, так, і прекрасна наука отця Звоніміра. Тому ми запрошуємо вас, дорогі слухачі, слухати цю трансляцію на хвилях Радіо Марія. Також, я так розумію, з офіційного YouTube-канала в Підгірцях, так, також буде сигнал. Отже, будь ласка, трошечки так ширше нам проілюструйте, бо я зжато це все накидав. А вам, як головному організатору, фінальне слово щодо запрошення, будь ласка. Ну і хто хоче, ми запрошуємо. Звичайно, ми запрошуємо всіх, хто хотів би з нами так молитися, тому що Підгірці – це особливе місце. Не тому, що я тут є, я ще, скажімо, коли у Франківську вже сюди почали їздити, після певних подій, які тут сталися, і вони дуже зв'язані з Україною, це древнє Плісненське, перший храм, тут був збудований монастир у 1180 році. Тут події пройшли, слава Богу, Ігорів згадує про Плісненське. Отже, тут зараз цей монастир на все знаходиться. І тому так сталося, що
Ми 2 роки назад почали молитву на День Незалежності. Ми від 2009 року їздимо кожен рік молитву за Україну сюди. І 2009. А 2 роки назад це була 40-та річниця Меджугорського об'єднання якраз. Uh-huh. І тоді я собі думав, що ми можемо зробити таку нашу молитву зустріч Меджугорі пільгівця з нагоди того ювілею 40-річного. І ми тут мали таку адорацію в душі Меджугорія, там молитві, все таке. І були такі чуда ставалися прямо під час цього. Минулого року також, а цього року так вийшло, що дійсно меджугорські гості мали до нас бути. Тому так, таку програму укладено, отже від 5:30 до нас практично вервиця буде, 11:00 буде літургія, панахида, потім ми зробимо трошки обід такий для людей, приготуємо. І приблизно в 2 годині буде свідчення батьківці, наука, ця згодня. Приблизно третій, там це буде якраз сферичка до Божого Монастир'я. Потім Тереза буде мати свідчення, ну і після цього на кінець ми зробимо таку адорацію в дусі Меджугор'я. З розданом отця Зоніміра. Ну а на завершення приблизно вони хочуть ще, як там в Меджугор'ї є за 27-ма, якби Марія приходить в Меджугор'я, і тут вони хочуть також, щоб ця година ще була 19:40 у нашому буде. Ось, і після того буде завершення. Так що, хто схоче приєднатися, то запрошуємо. Значить, у нас на Ютубі буде прямо трансляція, сподіваємось також, що так вийде. Значить, Василянський монастир під'їздять. Набираєте в Ютубі або в Фейсбук, і тоді можна дивитися з нами, молитися з нами. Ну що ж, отже, я вам надзвичайно вдячний за ваші прекрасні відповіді, так, за ваші свідчення. Знаєте, дуже гарно, коли є реальне пережиття тої чи іншої духовної ситуації. Це найкраща катехеза, це не теорія, це реальне життя, реальне об'явлення Бога. Ви дуже багато таких історій розказали, за що я від імені всіх наших слухачів і глядачів, які споглядатимуть нашу трансляцію на нашому офіційному YouTube-каналі, я вам насправді дуже і дуже вдячний. Ну і звісно, що запрошую 24 серпня слухати або дивитися трансляцію з Підгірців. З нами на зв'язку в програмі «Резонанс» був отець Порфирій Шумило з монашого чину отців Василян в Підгірцях, ведучий Іваницький. Сергій, запрошую вас підписуватися на наш YouTube-канал, ширити в соціальних мережах та обов'язково ставити уподобайку. Це нам забезпечує ще більший охват і ще більшу аудиторію, який дуже і дуже важливо бачити і слухати ось такі інтерв'ю, як сьогоднішнє з отцем Порфирієм. Отже, велика подяка і слава Ісусу Христу. Славники Богу, дякую за запрошення. Хай Бог щедро всіх благословить слухачів і тих, що дивляться передачі ваші.